Вітаю! Сьогодні відео на моїй рідній українській мові. Ви можете увімкнути субтітри та вибрати переклад на іншу мову. В цьому відео ви побачите кратери на поверхні місяця крупним планом. Цікаві частини місячної поверхні, цікаві факти. Це мої зйомки місяця через телескоп спеціальними астрономічними камерами. Технічні деталі в тексті опису під відео. Ці зйомки зроблені в різні місяці за останні 2 роки, при різних фазах місяця. Деякі кадри ви мали змогу побачити вже в моїх відео раніше, але в цьому відео ці кадри в ще більшій якості зображення. Так як я завжди багато працюю над тим, щоб досягти максимальної якості фото і відеоматеріалів. На обробку знятих відео в незжатому форматі у мене іноді витрачається кілька тижнів, як і в цьому разі. Нагадаю, знімки є результатом додавання відібраних найкращих кадрів із серії записаних кадрів у відео. Зменшується шум матриці, відбувається корекція спотворень, викликаних турбулентністю атмосфери, виходить більш чіткіше зображення. На каналі у різних відео про місяць і планети я вже демонстрував коротко, як це робиться в програмах обробки зображень. На ютубі та на сайтах є докладні інструкції. Місячний кратер. Чашоподібне заглиблення в поверхні місяця. Абсолютна більшість місячних кратерів є метеоритними. Серед маленьких кратерів є вулканічні та утворені через провалювання ґрунту в підземні порожнини. Кратери – це найпоширеніші на місяці деталі рельєфу. Точну кількість навіть великих кратерів назвати неможливо через сильну зруйнованість багатьох з них. Але для більш-менш збережених існують приблизні оцінки. 5000 кратерів, більших за 20 кілометрів. І порядку мільйона більших за кілометр. Особливо сильно на вигляд місяця вплинули гігантські кратери, так звані басейни. Їх викиди вкрили величезну площу. По їх краях стоять гігантські ланцюги, на дні багатьох із них з'явилися моря застиглої лави. Утворення метеоритних кратерів тривало протягом майже всієї історії місяця, з часів появи у нього твердої поверхні і продовжуються дотепер. Після припинення на місяці вулканізму – це майже єдиний чинник зміни його рельєфу. Завдяки доступності для спостережень, кратери – це важливе джерело даних про історію метеоритного бомбардування в Сонячній системі. Дослідження місячних кратерів дають чимало інформації і про сам місяць. У кратерах та їх викидах видно породи з надр місяця. Кратери, розташовані в місячних морях, дають змогу оцінити їх глибину. За кількістю та станом збереженості кратерів можна розрахувати вік ділянки поверхні, де вони розташовані. Зазвичай кратер у 10-20 разів більший за тіло, падінням якого він утворений. Це співвідношення сильно залежить від швидкості зіткнення. Будова метеоритних кратерів на Місяці подібна до їх будови на інших небесних тілах. У багатьох кратерів є центральна гірка, складена глибинними породами, що після удару відскакують догори, подібно до краплі віддачі при падінні у воду невеликого предмета. Наявна у всіх свіжих кратерів розміром від 35 до 150-200 кілометрів, та у багатьох менших. Для кратерів діаметром менше 10 кілометрів незвична, але зрідка трапляються навіть у 3-кілометрових. У великих кратерів може бути кілька вершин. Дно кратера буває сферичним, плоским або нерівним. Сферичне дно трапляється лише у невеликих кратерів,
приблизно до 20 кілометрів. У більших та багатьох менших, навіть у деяких двохкілометрових, в центрі є плоска ділянка, що з часом зменшується через сповзання ґрунту схилами кратера. Іноді дно вкрите застиглим імпактним розплавом. Він може утворювати дрібні озера застиглої матерії навколо кратера. Зовнішній вал утворений частково підйомом порід, що оточують кратер, а частково викидами з нього. У молодих кратерів чіткий, у старих розмитий. Ореол викидів, що вкриває навколишню місцевість, у молодих кратерів найчастіше вирізняється збільшеною яскравістю, бо тамтешній ґрунт опинився на поверхні недавно. З часом він тьмянішає під впливом жорсткого космічного випромінювання. Проте трапляються і кратери, оточені темним ореолом. Це буває в місцевостях, де під шаром світлого ґрунту лежить темний, що при наяві кратера викидається нагору. Є на місяці і вторинні кратери, тобто утворені виконутими при утворенні великого кратера. Часто мають характерні ялинкоподібні візерунки, здебільшого розташовані в межах променів. Метеоритні кратери різного діаметра виглядають по-різному. Новоутворені місячні кратери кілометрового масштабу мають увігнуте дно доволі правильної сферичної чи параболічної форми, іноді з великою плоскою ділянкою в центрі, та рівний, без обвалень, внутрішній схил. Такі кратери називають простими. З діаметром понад 15-25 кілометрів кратер стає складним. У його центрі з'являється гірка, плоскою стає більша частина дна, а схил обвалюється та вкривається зсувами й терасами. Межа між простими і складними кратерами доволі розмита, і є багато проміжних представників. У ще більших кратерів центральна гірка зникає. Натомість усередині з'являється другий кільцевий хребет чи уступ, і їх називають басейнами. Серед маленьких місячних кратерів є не тільки імпактні, а й утворені ендогенними процесами – вулканізмом та провалюванням ґрунту в підземні порожнини, наприклад, лавові тунелі. Такі кратери можуть тягнутися вздовж тунелю ланцюжком. Як часто нині утворюються на місяці кратери? Розміром більше 1 кілометру з'являються на місяці нині в середньому раз на 35 тисяч років. Іноді появу на місяці нового кратера вдається зареєструвати. Так, наприклад, станом на 2015 рік, після 5,5 років роботи супутника Lunar Reconnaissance Orbiter, шляхом порівняння старих та нових його знімків, виявлено більше 20 дрібних, переважно менше 10 метрів, нових кратерів. Причому на той момент було оброблено навіть не всі фотографії. Зіткнення, що створюють кратери, дають спалахи світла. І за ними ведуть успішні наземні спостереження. Не лише професіонали, але й аматори. В рамках програми спостережень Центру космічних польотів Маршала за 7 років було зареєстровано більше 300 спалахів. Найяскравіший станом на 2014 рік стався 11 вересня 2013 року. В морі хмар і сягнув третьої зоряної величини. Чи є на місяці вулкани? Відкрите питання. Великих виразних вулканічних гір та кратерів на місяці нема через зазвичай малу в'язкість тамтешньої лави. В більшості випадків вона швидко розтікалася, утворюючи плоский покрив. Проте там трапляються низькі, малопомітні щитові вулкани з кратерами або кальдерами розміром до кількох кілометрів. У 19 та першій половині 20 століття, а деякою мірою і пізніше, класифікація місячних кратерів була іншою. Власне, кратерами колись називали лише ті з них, що мають центральну гірку.
відокремлювали й типи, що в сучасній науці не фігурують. Серед них – пора – маленький кратер без валу або з дуже низьким валом. Цирк – кратер із рівним, без центральної гірки, дном. У деяких авторів будь-який великий кратер називали цирком. Таласоїд – кратер, де нема або мало морської лави. І ще трохи детальніше про два питання. Чому у кратерів однакова глибина та у багатьох плоске дно? Глибина у кратерів все ж таки різна. Це можливо помітити при детальному розгляді падаючих тіней на дно кратерів при різній освітленості. Але плоске дно великих кратерів обумовлено природою утворення кратерів та кількома причинами. Перше. Після удару і вибуху порода злетіла вгору, а не тільки в сторони. Обсипається і заповнює чашу кратера. Друге. Якщо кратер древній, то дно могло бути заповнене застиглою лавою. Так, як раніше у місяця розплавлені породи до поверхні були ближчими. Третє. Також дно кратера заповнюється з часом фрагментами породи, що прилетіли від сусідніх ударів. Четверте. Місяць, як і Земля, так будь-яке інше подібне велике небесне тіло, що складається з твердих порід, має більш велику щільність порід з глибиною. Падіння астероїда на Землю або на Місяць зовсім не схоже на падіння каменю на пісок. Великі кратери не можуть в принципі утворитися із сферичною формою чаші. Така спостерігається у маленьких кратерів, діаметром менше 2-3 кілометрів. Друге питання. Метеорити падають усі під прямим кутом? Чому небагато кратерів еліптичної форми? Астероїди та метеорити переміщуються на величезних швидкостях. Тільки уявіть, мінімальна імпактна швидкість зіткнення від 10-20 кілометрів на секунду до 70. Це близько 100 тисяч кілометрів на годину. Після зіткнення різко вивільняється кінетична енергія. І це нагадує потужний вибух. А вибух поширюється рівномірно на всі боки. І кут, під яким сталося зіткнення, вже не такий важливий. Тверда порода веде себе подібно до рідини. Це пояснює утворення великих структур, як центральні піки у великих кратерах і кільця. Але все ж таки є винятки, адже поверхня Місяця має поріди з різною щільністю, і кут падіння астероїда може бути також різним. Помітна витягнутість з'являється лише при кутах падіння менших за 10-15 градусів до горизонту. Тобто витягнуті кратери є рідкістю на Місяці. Є овальні кратери з викидом речовини у бік, і я такі вже у своїх зйомках показував. У цьому відео ви можете побачити дуже багато невеликих кратерів із формою, яка відрізняється від кола. Розгорніть відео на весь екран і вибирайте максимальну якість зображення. Спотворення зображення, ніби ви бачите, як ми дивимося на місяць крізь поверхню води, це рефракція, викликана турбулентністю атмосфери Землі. Так, не тільки від якості самого телескопа залежить те, як ви побачите в нього зірки і місяць, планети. Не забуваємо і про стан атмосфери. Якщо погода ясна, це ще не про що не говорить. У поверхні Землі може бути практично штиль, а у верхніх шарах атмосфери в цей час сильні вітри. Шари повітря з різною температурою мають різну густину. Світло заломлюється. Вид космічних об'єктів погіршується. Виходить, припустимо, з 10 ночей спостережень. Може бути лише одна ніч, коли деталі на місяці видно добре, навіть при великих зображеннях. А буває, що й 20 ночей спостереження видно погано. У своїх відео я з вами ділюся зйомками, саме зробленими в ті ночі, коли стан атмосфери був доволі спокійним. Ви не уявляєте, скільки ночей я зйомки навіть не проводив, або скільки знятих матеріалів довелося просто видалити.
Системи променів від цих кратерів сягають сотень кілометрів. Така красива структура, що нагадує промені, утворена речовиною, що розсипається, викинутою вибухоподібною подією під час утворення кратера. Речовина променів має більше альбедо, тобто відбиваючу здатність, завдяки чому вони здаються яскравішими, частково утворені викинутою з кратера речовиною, а частково місцевим ґрунтом, що при її падінні був викинутий на поверхню. Як ви можете помітити, деталі рельєфу поверхні можна гарно розгледіти там, де падають тіні. Ця частина поверхні між освітленою сонцем і темною має наукову назву – термінатор. Подивіться також на цікаві ділянки місяця. Політаємо над місяцем. Іноді спостерігаються і таємничі явища. Короткочасні місячні явища. Різні нетривалі локальні аномалії виду місячної поверхні та навколо місячного простору, зумовлені нестаціонарними процесами на місяці. Класифікація наступна. Туманні явища. Зміни яскравості. Блакитні та червоні сяйва. Сутінкові та тіньові явища, зореподібні спалахи та вогні, світлі рухомі об'єкти. Місяць зберігає ще багато таємниць. Сподіваюся, що моє відео було вам цікавим. Поділіться посиланнями на відео зі своїми друзями, адже не кожен має телескоп і можливість у нього побачити незвичний рельєф місячної поверхні. Підписуйтесь на нові відео і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски та трансляції. Бажаю безхмарного і мирного неба.